Коли Zeekr 001 тільки-но з'явився, він буквально підірвав ринок електромобілів. Його називали китайською відповіддю Porsche Taycan. І не безпідставно. Zeekr 001 став символом того, що електрокари можуть бути не нудними, а по-справжньому драйвовими, технологічними та стильними. Його зовнішній вигляд, потужність та якість відразу задали темп, до якого багатьом конкурентам довелося довго звикати. З того часу минуло кілька років, і конкуренція помітно загострилася. Нові гравці, гучні прем'єри, технологічні рекорди. Здавалося, що цей ліфтбек уже досяг свого піку. Куди далі? Але у Geely Group вирішили, що межі існують лише в голові. 4 жовтня компанія офіційно представила оновлений Zeekr 001. І це вже не просто легкий фейсліфт. Перед нами глибока переробка, справжній технологічний апгрейд, який робить і без того цікавий електромобіль ще розумнішим, швидшим і комфортнішим. Тож давайте подивимося, яким став новий 001 і чому він знову готовий дивувати навіть найвибагливіших автолюбителів. Zeekr 001 вперше з'явився на китайському ринку в 2021 році і відразу привернув до себе увагу сміливим дизайном і на той час вражаючою потужністю 544 сили. Минулого року ліфтбек отримав серйозне оновлення. Зовні зміни були майже непомітні, проте під капотом потужність електромоторів зросла до 789 сил. І ось, через рік після цього апгрейду, Zeekr готовий представити третю значиму еволюцію своєї першої моделі. Старт-продаж оновленого Zeekr заплановано на 11 жовтня, і здається, що ця версія знову обіцяє підняти планку для всього сегменту електромобілів. Зовнішність 001 – це відразу той фактор, який привертає увагу. З першого погляду видно – перед нами автомобіль, який вміє поєднувати швидкість та стиль. Швидкий силует на кшталт Shooting Brake, м'язисті колісні арки, футуристична оптика – все це давно стало візитною карткою моделі. Але в Geely вирішили не ламати ідею, яка вже працює, і зосередилися на нюансах, які роблять автомобіль ще ефектнішим. Загальний вигляд залишився впізнаваним, але став більш агресивним та відточеним. Передній бампер тепер спортивніший. Великі повітрозабірники та рельєфні лінії надають автомобілю хижого характеру. Роздільна конструкція фар залишилася, але нижній блок тепер об'єднаний в єдину лінію. Головним технологічним акцентом екстер'єру став лідар, акуратно вбудований над лобовим склом, знак того, що автопілот став серйозно прокачаним. Ще одна фішка. На дзеркалах заднього виду і задніх ліхтарях з'явився синій індикатор, який повідомляє оточуючим, що автомобіль рухається в автономному режимі. Ззаду автомобіль отримав елегантний хвилеподібний спойлер, а за доплату можна замовити спортивний варіант від версії 001 FR. І, звичайно, наскрізний ліхтар з діодною графікою, який робить автомобіль впізнаваним навіть у темряві. Zeekr тут явно грає на естетику та технології одночасно. Габарити новинки залишилися на колишньому рівні. Довжина 4977 мм, ширина 1999, висота 1533, при колісній базі 3005 мм. У поєднанні з 21-дюймовими дисками автомобіль виглядає не просто велико, а доволі солідно на дорозі. Але цікавіше починається із підвіски. Zeekr 001 отримав повністю перероблену двокамерну пневмопідвіску з регулюванням висоти на 85 мм. У максимальному положенні кліренс досягає 206 мм, і це рівень, який багатьох кросоверів ставить у незручне становище. У тандемі з нею працюють електромагнітні амортизатори, які миттєво підлаштовуються до якості дороги. Zeekr називає цю систему інтелектуальним чарівним килимом. На практиці вона забезпечує поєднання точної керованості та комфорту. Споряджена маса автомобіля становить 2350 кг. Для тих, хто любить брати із собою причіп, виробник дозволяє навантаження до 2 тонн.
Якщо зовні оновлений Zeekr 001 трохи елегантно підправили, то салон пережив справжню цифрову трансформацію. Інженери компанії явно поставили перед собою завдання створити еталонний кокпіт 2025 року, і, судячи з усього, у них це вийшло. Оздоблення тепер поєднує шкіру напа та м'яку замшу, створюючи відчуття затишку та преміальності одночасно. Центральне місце по праву займає великий 16-дюймовий дисплей, а роздільна здатність зросла з 2,5 до 3,5К. Під екраном залишилися фізичні кнопки, і це дуже правильне рішення. У світі, де більшість виробників повністю переходять на сенсорні панелі, часом забуваючи про банальну ергономіку, такий крок робить життя водія набагато простішим. І це ще не все. Екран можна повернути на 30 градусів у бік, дозволяючи підлаштувати екран під водія чи пасажира. Для водія передбачена 13-дюймова цифрова панель приладів, а для повного занурення – 39- і 3-дюймовий проекційний дисплей з функцією доповненої реальності. Для задніх пасажирів передбачений свій 8-дюймовий екран для керування кліматом та розвагами. Уся ця система працює на новій операційній системі 7-го покоління, яка обіцяє дуже швидку реакцію та плавний інтерфейс. Кнопки керування електропривідом спинки, подушок та поперекового упору тепер змістили на дверні карти. Також інженери додали декоративні накладки динаміків з алюмінію і розширили атмосферне підсвічування. Тепер салон буквально дихає стилем і технологічністю. Але технології – це лише частина історії. Geely та Zeekr вирішили, що в новому 001 не можна жертвувати комфортом, і зробили великий крок уперед. Розкішне крісло для правого заднього пасажира, електрорегулювання, підставка для ніг та можливість налаштувати спинку майже горизонтально до 125 градусів. Передні сидіння оснащені 20-точковим масажем, а задні – 12-точковим. Особливість у тому, що масаж імітує рух людської руки, роблячи процедуру максимально природньою та розслаблюючою. Ще один момент, який відразу впадає у вічі і точно не залишить байдужим – панорамний люк з більш ніж 500 вбудованими світлодіодами. На стелі можна спостерігати різні схеми сузір'їв, наче опинившись під справжнім зоряним небом. А продвинуте контурне підсвічування вміє створювати двоколірні градієнти та синхронізуватися не тільки з режимами водіння, але й з музикою, перетворюючи салон на справжній мультимедійний простір. І якщо вже заговорили про музику, тут Zeekr зробив серйозний крок уперед. Раніше ліфтбек оснащувався аудіосистемою Yamaha, а тепер аудіосистемою Zeekr Sound. Цифри вражають. Пікова потужність – 4680 Вт, 29 динаміків, включаючи 8 у підголівниках та 8 вібраційних модулів для тактильного ефекту, а також підтримка Dolby Atmos. Об'єм багажника залишився звичним – 539 літрів, але коли складаєш заднє сидіння, простір збільшується до 2144 літрів. А тепер давайте поглянемо на те, що приховано від очей. Оновлений Zeekr 001 побудований на 900-вольтовій архітектурі, що дозволяє не тільки швидше заряджати батарею, а й видавати високу потужність. Базова версія із заднім приводом оснащується одним електромотором потужністю 503 сили, і це майже стільки, скільки видавала перша модель з повним приводом. Але справжні фанати потужності звернуть увагу на повнопривідну версію. Тут два електромотори. Спереду на 421 силу, ззаду на 504. Сумарно – фантастичні 925 коней. Ще вчора такі показники були притаманні гіперкарам вартістю сотні тисяч доларів, а сьогодні їх пропонує серійний сімейний електромобіль. Zeekr заявляє розгін з 0 до сотні лише за 2,83 секунди. Максимальна швидкість – 280 км на годину. Для ринку ЄС Zeekr 001 пропонуватиметься тільки з потужністю 544 сили.
Відповідно до оновленої архітектури, електромобіль отримав нову трикомпонентну батарею від Kettle ємністю 103 кВт-години, трохи більше, ніж у минулої версії на 100 кВт-годин. При цьому залишається стара батарея на 95 кВт-годин. Що це дає на практиці? Запас ходу у задньопривідного варіанта тепер становить від 710 до 810 км, а у повнопривідного – від 640 до 760 км. Щоправда, варто пам'ятати, що це дані за китайським стандартом, а в реальному житті цифри будуть нижчими. Завдяки новій архітектурі Zeekr заявляє, що поповнення енергії із 10 до 80% займе 7 хвилин. А це вже майже як заправка звичайного бензинового авто. Інтелект ліфтбека Zeekr у цьому оновленні прокачаний ґрунтовно. Серцем системи допомоги водієві G-Pilot H7 тепер став новий чіп NVIDIA Tor U з обчислювальною потужністю 700 TOPS. Для порівняння, попередня версія мала всього 508 TOPS. Система спирається на 31 датчик, включаючи лідар на даху. Як результат, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі та інші помічники працюють ще плавніше, точніше і безпечніше, реагуючи на дорожні ситуації швидше, ніж більшість водіїв. Оновлений Zeekr 001 вже можна бронювати. Для цього потрібна передоплата лише близько $280. Наразі точної інформації про фінальну ціну ліфтбека немає, але офіційний старт-продаж та перші поставки намічені на 11 жовтня. Для орієнтиру, дорестайлінгова версія в Китаї коштує від $36 200 до $46 000. Очікується, що оновлений Zeekr 001 перебуватиме у тому ж ціновому діапазоні. Якщо підбивати підсумки, новий Zeekr 001 зберіг відомий стиль та характер попередньої версії, але при цьому отримав покращені динаміку, технологічність та комфорт салону. Електромобіль став розумнішим, потужнішим і зручнішим, а продумана ергономіка та розширені можливості допомоги водієві роблять його актуальним на тлі зростаючої конкуренції. Іншими словами, Geely створила автомобіль, який привертає увагу не лише зовнішністю, а й начинкою, пропонуючи сучасний електрокар з вражаючими характеристиками і залишаючись при цьому в доступному ціновому сегменті. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.